Добрий вечір. На Суспільному тема дня. Немовля, яке залишили у вікні життя у Красилові, всиновили. Подробиці у сюжеті нашої колеги Тетяни Ворожцової. Це вікно життя Красилівської центральної районної лікарні. Саме тут знайшли немовля 5 липня цього року, пригадує старша акушерка Ганна Данилюк. О 5:20 було підкинуте у вікно життя дитя чоловічої статі, переохолоджене. Санітарочка перша, яка вийшла на уборку відділення, замітила це все, спрацював сигнал. Дитя було підняте у відділення, де знаходилося в палаті інтенсивної терапії, в палаті новонароджених. Дитя було зігріте і була надана перша допомога. Вагою дитя кілограм 825 грам, 42 сантиметри. З першої доби життя і до 27 серпня хлопчик перебував у Хмельницькій міській лікарні у відділенні для недоношених дітей. За цей час він пройшов курс обстеження і додав у вазі до 3 кг 900 грамів, розповідає завідувачка відділенням Катерина Дем'яник. Після виходу сюжету мені було надзвичайно приємно, адже я ніколи не думала, що є настільки багато небайдужих людей. До нас приходили не одні, ні двоє, ні троє. До нас приходили люди із Хмельницького, із Красилова. І просто небайдужі матусі, які надзвичайно перейнялися долею цього хлопчика. Всі запитували, телефонували, чим вони би могли йому допомогти. Вдячна надзвичайно всім, тому що він у нас був як маленький принц, він мав, ліками він був забезпечений. 27 серпня із вагою 3900 дитину було передано до будинку дитини Берізька, розповідає Ніна Магур, начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації. Найперше, я хочу все-таки черговий раз подякувати мамі, яка зберегла життя дитини, яка поклала його у вікно життя. За це ми їй дякуємо. А далі доля дитини, я думаю, що склалася якнайкраще. Дитина станом на сьогодні усиновлена. Більше того, і органи судочинства, і органи опіки і піклування зробили все для того, щоб дитина була вже вдома. Рішення суду набрало законної сили негайно. Ніна Магур каже, що родина, яка всиновила дитину, в черзі на усиновлення стояла кілька років. Я думаю, що цьому хлопчикові Бог дав життя, і Бог дав гарну долю. А ще мені здається, що я, спілкуючись з тими батьками, які є його усиновителями, мені здається, що це величезне щастя для цієї родини. Гарні молоді люди прийняли таке рішення. Дякувати, знову ж таки, їм рішення не було спонтанним, а вони перебували на обліку з усиновлення, вони бажали бути усиновителями, вони стояли на черзі. Сьогодні Ніна Магур, начальниця служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації, сьогодні у нас у студії. Добрий вечір. І ми поговоримо з нею про те, що змушує батьків відмовлятися від дітей, хто опікується долею покинутих дітей та що робиться для запобігання такому явищу, як соціальне сирітство. Ми працюємо для вас наживо, тому долучайтеся до нашої розмови у мережі Facebook, а також телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Пані Ніно, де на Хмельниччині ще, крім Красилова, про який ми почули, є вікна життя? На Хмельниччині є станом на сьогодні у 4 Хмельницька міська лікарня, Шепетівська, Кам'янець-Подільська районні лікарні і Красилів. Поки що є тільки там. Але мені здається, що це все рівно велика справа для того, аби не було отих нещасних випадків, які ми, на жаль, періодично маємо. І ви сьогодні в анонсі говорили про те, що будете задавати запитання, чому так? Так. Тому що необдумане батьківство, тому що нема у мами гарантії, що в неї все складеться, тому що не подумала мама тоді, коли вона розпочинала таку
таке дійство, будемо так говорити, як зачаття дитини. В силу своєї необізнаності, в багатьох випадках, за станом здоров'я, оскільки ті випадки, які в нас є, ці мами, вони не завжди психічно здорові. Далі, ота суспільна думка, телебачення в нас сьогодні суспільне, суспільна думка, що будуть говорити, нерозуміння і непідтримка молодих мам з боку їхніх батьків, тому що це соромно, що будуть люди говорити. І таким чином, на жаль, ці мами роблять ганебні і злочинні вчинки. У найкращому випадку, дякуючи все-таки всім нашим засобам і методам, у нас в цьому році тільки 4 мами, які відмовилися від дітей наших з Хмельницької області. І, на жаль, такого ще також ніколи не було, 4 мами ромської національності. Ну, це з тих, які у нас або транзитом, або ті, що в нас працюють на сміттєзвалище. Ви якось в одній із програм наших говорили про жінок ромської національності, які досить так серйозно ставляться до материнства і дуже рідко відмовляються від дітей. А ви розумієте, в чому річ? От нещодавно випадок був, півтора чи два місяці тому назад, в обласному перинатальному центрі народжувала громадянка ромської національності. Чому вона не змогла забрати дитину? В неї немає документів, які посвідчують її особу. Той чоловік, який, ну, вважається теоретично біологічним батьком, в нього нема документів, які посвідчують його особу. І зрозуміло, що державний заклад не може віддати будь-куди і будь-кому. Тобто для того, щоб повернути, дати дитину матері, необхідна довідка. Це називається медичне свідоцтво, його треба на когось скласти. І ми не маємо гарантії, чи це Іванова Саша, чи це Магурніна. А зі слів не можна. Звичайно, цього не можна. В екстремальних випадках приходять бабусі, приходять дідусі, є таке в законодавстві, вони підтверджують свою спорідненість родинну між цими мамами, і тоді вони забирають. І от, кажу, нещодавно, цих два місяці тому назад була така ситуація, мама не змогла дати ніяких документів, цей чоловік, який вважався біологічним батьком, не зміг ніяких давати документів. Мама тікала з пологового будинку, ну, в них там є свої традиції ромські, мама тікала з пологового будинку, з другого поверху, але протягом 3 неділь все-таки приїхала бабуся і забрала, і все-таки забрала ту дитину. Да. Тому залишають, так, тому що нема кому віддати. Так. Знаєте, я намагалася в інтернеті знайти адреси вікон життя, зокрема, в нашій області, і інформацію я знайшла про вікна життя в інших областях, на екрані от є. Це, там є інформація, до речі, що зазначена Хмельницька область, так, станом на 2018 рік, але інформація відсутня насправді. В 19-му вже, очевидно, просто в інтернеті не подивили. Не оновлено, так? Так, не оновлено, але я кажу, в 4 місті Хмельницькому, в Красилові, у Шепетівці, Кам'янець-Подільському, навіть 5 і в Славуті є. Угу. Є. Ну, будемо так говорити, що на щастя чи на жаль, тут не знаю, як сказати мудріше, наші мами скористалися, оце перший раз. Це перший раз, а вікна життя взагалі в Хмельницькому? В пологовому будинку. Так, з якого року? На Хотовицьку. З кінця 18-го, початку 19-го року. От. Розумієте, це є ціла державна програма. Так, так. Це є ціла державна програма. Ну, розумієте, для будь-якого, це, звичайно, трошки питання не до мене, але я частково обізнана, для того, щоб зробити вікно життя, необхідні кошти. Крім того, що це окрема кімната, має бути сигналізація, має бути камера. Ну, десь так приблизно вона вартує 1100-150, щоб зробити те вікно життя. Але все рівно по тих великих районах і містах, де, будемо говорити, значна народжуваність, і там, де є пологові будинки, бо в нас же ж є такі вже райони, там, де нема пологових відділень, пологових будинків, ну, в 5 є. Ну, ті кошти затрачені, напевно, вартують, звичайно, порятунку навіть одного, звичайно, дитячого, звичайно, життя. Звичайно. Ви вже сказали про те, що потрібні документи для того, щоб оформити дитину і, власне, забрати її з пологового відділення. Коли раптом стається таке, що породілля, молода мама,
вирішує залишити дитину в закладі медичному. У неї є ще інші родичі. Чи звертаються медики до них, чи хтось там відповідає за це? Загалом, відповідно до закону, мама має право 2 місяці для того, щоб поміняти свою думку стосовно того, чи вона хоче, чи вона не хоче залишити. Якщо вона має намір залишити, вона повідомляє про це працівників перинатального центру або пологового відділення. Працівники, медики повідомляють центри соціальних служб і служби у справах дітей і поліцію з тим, щоб ми прийшли, склали акт про те, що мама відмовляється. Однак, дякуючи тим нашим превентивним заходам і тим, що все-таки держава опікується і передбачає оці такі випадки, коли мама має намір залишити дитину. У нас в області створений центр матері і дитини. І коли ми приходимо уже підписувати бажання мами залишити, з нами є завжди психолог і працюємо, в багатьох випадках ми беремо священника, працюємо з тим, щоб мама все-таки передумала залишити. І протягом останніх 3 років у центрі матері і дитини, там заклад на 8 мам і 8 дітей, він постійно у нас зайнятий, там практично не буває вільних місць. Робимо все для того, щоб мама передумала. Ну і за цей рік у 9 випадках мами передумали. І на сьогодні, знаєте, проходить місяць, 2, 3, 4, потім з'являється мама, бабуся, яка прощає своїй дочці те, що вона народила поза шлюбом. Або приходить той чоловік, який є біологічним, вони реєструють шлюб або узаконюють, встановлюють батьківство. Давайте докладніше про це поговоримо. Законодавством, який термін визначений для того, щоб... Якщо передумала мати, забрати дитину? 2 місяці мама має після дня народження дитини для того, щоб думати, передумати. І коли дитині 2 місяці, вона має прийняти рішення. І тільки тоді ми забираємо ці документи і забираємо дитину на облік таку, що залишила, чи залишена мамою, чи залишена в пологовому будинку, чи залишена в медичному закладі. В такому випадку, якщо мама написала заяву, що вона не заперечує щодо усиновлення іншими особами, така дитина ставиться на облік у тому районі службою справа дітей, звідки за походженням є мама. Якщо, до прикладу, от ромська національність там, чи якась інша, що мама не має документів, ця дитина ставиться на облік у службі за місцем знаходження закладу. Наприклад, якщо мама приїхала з Рівненської області в Славуту, значить ця дитина буде Славутська. Якщо це мама Славутська і приїхала в місто Хмельницький народити, і ми знаємо, що це мама Славутська, дитина Славутська, протягом місяця ця дитина може бути усиновленою або взятою під опіку, або влаштована в іншу сімейну форму. Про усиновлення ми поговоримо трошки пізніше. А що треба надати? Які документи, які докази, що це дитина батькова, якщо батько звертається, чи бабуся? Ну, от відмовилася мама, хтось приїхав. Значить, приїхав батько, він, наприклад, в них є свідоцтво про шлюб. Або прийшов чоловік, який каже, так, я батько, він йде до ЗАГСу, встановлює батьківство, але там треба заяву матері. Так, вона підтверджує той факт, що ця дитина народжена від нього. ЗАГС реєструє дитину. До прикладу, є випадки, коли приходить бабуся, ми беремо акт обстеження з того, ну, з місця проживання, сільська рада там, чи міська рада нам дає документ про те, що, да, дійсно, така-то громадянка проживає разом зі своєю матір'ю, там, чи своїм батьком, чи своєю сестрою, чи з дядьком, ну, будь-з ким. Є такий документ, там є печатка сільського голови чи керівника ОТГ про те, що так, дійсно, ця громадянка, яка народила, є родичкою цих, тоді ми віддаємо цим родичам. Документ, паспорт, який посвідчує особу, а також документ із місця проживання, що дійсно ця мама має стосунок в родинних стосунках із цими людьми, які приїхали. Пані Ніно, ви подякували в сюжеті, подякували матері, яка залишила дитя у вікні життя в Красилові і тим самим зберегла маленьке життя. Звичайно. Але, на жаль, є інші випадки і в нашій області. Про один з таких випадків ми повідомляли у травні цього року. Давайте подивимося. Ось.
3 роки позбавлення волі призначив Полонський районний суд жінці, котра залишила тіло новонародженої дитини у закинутій будівлі. Після зачитування ухвали обвинувачену взяли під варту в залі суду. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького апеляційного суду Віта Франчук. За її словами, в судовому засіданні обвинувачена свою вину визнала. Нагадаю, 6 грудня 2018 року до Полонського відділення поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що в покинутій будівлі поблизу залізничної станції він виявив тіло новонародженої дитини. Обвинувачена пояснила, була переконана, що дитина народилася мертвою, бо після народження не закричала. Мати загорнула її тіло та поклала на балконі квартири, аби потім поховати. 2 грудня 2018 року привезла тіло в полонне та залишила на привокзальній площі. Довго йшли експертизи, оскільки там в такому стані була те тільце, що не можна було визначити, чи це дівчинка, чи це хлопчик. Мама засуджена, але станом на... Зараз я не готова сказати, але станом на серпень місяць ще йшли касаційні, апеляційні скарги. Мама арештована. Мама арештована. Ну, вирок суду вже був, про це от якраз говорили. Були ще й інші випадки, були в Нетішині? Були в Нетішині, були, наша чемеровецька мама залишила в Житомирі, була наша, були, наша мама залишила в Миколаївській області. Різні були. Тому я щиро дякую тій мамі, яка народила цю дитинку. І все-таки вона не взяла гріху на душу і дала дитині жити. І зробила щасливими тих людей, які не могли з тих чи інших причин мати свою біологічну дитину. І на сьогодні вони дуже щасливі. І таких людей в цьому році вже в Хмельницькій області, які усиновили, 26. Це добре, це дуже добре. Ця жінка покарана, а як можна запобігти? От в цих випадках були якісь свідки, які могли би щось попередити завчасно? Ну, ви розумієте, мені здається, що це дуже інтимна справа завжди. І от саме таких випадків, і знову ж таки, мені здається, це більше питання до медиків, психічний і психологічний стан жінки, яка вагітна, а також її стан після народження. Після пологів. Да, після народження дитини. Розумієте, ну не завжди мами можуть адекватно відноситися до тієї чи іншої ситуації. І очевидно, я почала з того нашу бесіду, що безвідповідальне батьківство ніхто не планує, мається на увазі з цих мам. Їх ніхто не вчить, вони не хочуть вчитися. Ну, ми ж говоримо ще про те, хто в нас, саме хто у нас. Або молоді, які вийшли з сімей СЖО, або які вийшли з навчальних закладів. Тобто це ті діти, ті мами, які в свій час також не були щасливими дітьми. Або зараз у нас є нова категорія, це старші жінки, мається на увазі, які вже мають по двоє, по троє дітей. І ота міграція наших чоловіків на заробітки, жінок на заробітки. І ми маємо, ну, будемо так казати, ми маємо багато вже тих випадків, коли чоловік поїхав на заробітки, чи чоловік поїхав на Донеччину, Луганщину, вони там виконують свої обов'язки. Тим часом жінки тут вагітніють і, знову ж таки, через безвідповідальність вчиняють ті чи інші протиправні або навіть злочини. Скільки маленьких новонароджених дітей залишено протягом минулого року? Четверо. Як ця кількість? Вона більше, менше, ніж вона, минулі роки? Вона, в принципі, вона стабільна. Просто, розумієте, якщо раніше все-таки трошки більше народжувалося здоровших дітей, то станом на сьогодні у нас є, я не кажу про самих малесеньких, від нуль, у нас є 6, але вони мають дуже складні діагнози. Вони мають гепатити, вони мають підозри на СПІДи, вони мають фетально-алкогольні синдроми, вони мають інші, ну, тяжкі ураження центральної нервової системи. І загалом у нас таких діточок є сьогодні, які вже мають статус позбавлених або статус сиріт. Ну, більшості своїх це позбавлені батьківського піклування. 21 дитина. Це від 0 до 6 років. Тобто це ті дітки, яких треба було б забрати.
практично всі вони нездорові або дуже нездорові. Частина є вже інваліди з дитинства, а частина ще просто в силу того, що в нас діагнози виставляються в залежності від віку дитини, але вони хворі. Де вони перебувають? Вони всі перебувають у Хмельницькому дитячому будинку на Хутовицького, Берізка. Четверо перебуває у Меджибожі, там четвертий профіль вже, це діточки від 4 до 6 років, це глибокі інваліди. Скільки дітей загалом на Хмельниччині сиріт, позбавлених батьківської піклування? Загалом мають статус сиріт і позбавлених батьківського піклування 1801 дитина. А в державних закладах це і Меджибіж, і будинок дитини на Львівському шосе, і дитячий будинок на Хотовицького, і центри соціально-психологічної реабілітації, і школи-інтернати. Всього 178. А всіх 1801. Решта діти, всі в сімейних формах виховання. Майже 1300 під опікою, 360 у прийомних сім'ях, будинках сімейного типу, 47 у вищих, мається на увазі, ПТУ, технік, коледжі, інститути у віці до 18 років. Давайте ще поговоримо про усиновлення. Скільки сімей стоять на черзі на усиновлення? Загальнообласної черги поки що немає, але зараз внесли зміни в законодавство, і вона вже з 1 грудня вона буде. По тій інформації, яка в нас є, ми все рівно її узагальнюємо з усіх районів нашого області, є 58 пар, які бажають стати усиновителями. Разом з тим, всі 58 хочуть одного хлопчика або дівчинку, або в більшості свою дівчинку, або до року, або до 3 років. Тобто маленьких? Всі хочуть маленьких. Незалежно від того, чи усиновителі вже в віці 45-50 років, чи 27-35, вони всі хочуть оцінити. А чому так? Люди вважають, що вони візьмуть маленьку дитину, і вони виховують з маленького, і буде так, як вони хочуть. Я завжди кажу всім нашим кандидатам, усиновлювачів, ті, які приходять, тому що вони приходять, всі хочуть усиновити оцю дівчинку одну, на жаль, її немає. Але я все-таки, знову ж таки, дякую всім нашим усиновителям і тим, хто займається вихованням дітей-сиріт. В нас є аргументи сказати їм, що все-таки дитина, коли вона малесенька, ми не знаємо, батьки, ви не знаєте майбутнє, хто її народив. Ми не знаємо, як протікала вагітність, тому що вони практично ніхто не стояли на черзі. Ми не знаємо генетики. І ми вже в 3 роки ми бачимо, чи дитина спілкується, там, чи навіть 2,5, чи дитина спілкується, чи вона малює, чи вона розмовляє, які в неї, що вона може, чи вона вже того віршика розказує. Навіть, розумієте, да? А малесенькі, у нас є такі випадки, я знову ж таки дякую тим опікунам, тим усиновителям, які усиновили. Я, по-моєму, говорила, це минулі передачі, та наша мама з Кам'янця-Подільського, яка виходила на передачу, стосується кожного, мені так здається, чи говорить Україна, там, де хлопчик, вона його усиновила, він інвалід, вона потребує допомоги, але він усиновлений, але вона його не віддає. Така сама у нас є ще одна сім'я в Донецькому районі, вони дуже гарні люди, але вони не можуть, вони взяли малесеньких. Тому для того, щоб не ризикувати, я все-таки всім рекомендую, більш старший дітей. Звичайно. Серед тих, хто усиновив, це українські сім'ї, чи є і за кордон? У нас 26 є усиновлення українцями, 7 є, 6 усиновили за кордон, і зараз 7 справ знаходиться в суді, це все українці. За кордон беруть дітей старших, старше 5 років. У нашій області це діти 9, 11, 12, 14 років. Наші громадяни дуже рідко, але дякуйте їм, вже вони беруть також по двоє, по троє на усиновлення, ну це одиниці. А іноземці беруть двоє, троє, четверо і беруть старших дітей. У них зовсім інша система виховання, в них зовсім інші підходи, зовсім інша культура усиновлення. Вони беруть хворих. От я хотіла за це спитати. Так, вони беруть хворих. Вони беруть хворих, вони беруть з такими хворобами, які не лікуються в умовах України. В більшості своїй це церебральний параліч і це розлади
ураження центральної нервової системи. Так. Ну, наші батьки бояться. Можливо, вони, можливо, на це також мають свої аргументи, і до них ніхто не має ніяких претензій. Іноземці беруть хворих. І беруть по четверо, по п'ятеро. Ну, сподіваємося, що у нас побільшає тих сімей, які... Ну, у нас замість усиновителів нас беруть по четверо, п'ятеро, шестеро будинки сімейного типу. І от нещодавно в нас створився новий будинок сімейного типу. І туди взяли шестеро дітей. Вони всі не дуже здорові. А одна мама в нас є, яка, мама з татом, які тримають будинок сімейного типу. І в них буквально, знову ж таки, нещодавно вони взяли, в них була одна дитина, яка мала СПІД. І зараз взяли іншу дитину, яка також має цей діагноз. Дякуємо. Так, дуже цікава інформація, але наш час в ефірі завершується. Дякую вам за участь у програмі. Дякую вам за запрошення. Дякую вам за увагу. І до зустрічі у наступній темі дня.